Ви розумієте, я ж його не привела сюди. Ну, це ж вже, з якого бою вже не можна їхати. Дівчата, якщо вам не подобається, власне, чи якщо його собі продавав, чи що? Така ситуація сталася днями у потязі 005 Запоріжжя-1 Ясіння. А все через чоловіка, який сів у жіночий вагон. Попри обурення жінок, чоловік заявив, буде їхати з ними, мовляв, квиток вже придбаний. Провідниця стала на бік пасажира. Ми поцікавились у дніпрянок, що вони думають про цю ситуацію. То винен, ну, дійсно, що співробітники «Укрзалізниці» винні, тому що вони не додивилися, продали чоловіку квиток. Як жінка, мені б не було комфортно з чоловіком знаходитися в одному купе. Ні, я думаю, що це недопустимо, бо ці вагони, вони і створюються безпосередньо для того, щоб жінки почували себе безпечно. Якщо, ну, таке вже сталося, що квиток був проданий, то хто контролює, да, ось... Оці бортпровідники, як вони правильно називаються, вони могли якось це проконтролювати. Я не можу сказати, хто винен, але при покупці даного квитка я розумію, що там пишеться, висвічується віконце, де сказано, що цей вагон тільки для жінок. Тому якщо цей чоловік купив цей білет, він зробив це, знаючи, що це жіночий вагон. Відповідь від «Укрзалізниці» не змусила себе довго чекати. Під постом дівчини, яка дала ситуацію розголосу, вони написали роз'яснення. Задачею наших провідників у таких випадках є знайти альтернативне місце для чоловіка в іншому вагоні. Коректність дій бригади наразі оцінюється внутрішнім розслідуванням. Але вже зараз можемо констатувати, що за всіма протоколами ситуацію потрібно було вирішити до посадки, а не після. А придбати квиток до жіночого вагону можна виключно через застосунок. Пустять із дітьми, але лише до 6 років. І головне правило – чоловікам категорично заборонено там перебувати. Чоловіка через кілька зупинок все ж вивели з жіночого вагону. Подібні ситуації вже траплялись, повідомляють в «Укрзалізниці». Та наголошують – це, скоріше, виключення. Антоніна Чійко, Ілля Кононов та Руслан Грасименко. Open News, телеканал «Відкритий».